Сходит с рук приближенным фронтовиков и политическое рейдерство. Илью Киву социалисты обвиняют в попытке захвата партии. Защищаться они решили вместе с социал-демократами. На съезде в Константиновке объединились ячейки партии Донецкой области. По словам народного депутата Сергея Каплина, за 4 недели представители СДП побывали в 23 городах и доказали, что рейдерский захват соцпартии провалился. Народний фронт має сьогодні навіть не нульовий і не від'ємний, а мінусовий рейтинг. І просто скажену недовіру з боку людей, і осуд з боку людей. І нічого іншого ця компанія не придумала, як взяти і купити у Стенка, колишнього керівника соцпартії, документи, статут і печатку цієї політичної сили.